війни? А я не живу війною, я не купую собі обв'яси для автомата і так далі. Я би це такими великими червоними буквами собі на голові написав, якого хера? Відійди від мене, йди в армію! Чи мають право чоловіки, які не служать, ходити на концерти і пити пиво? Взагалі казали, що я охерявший тут з бородою, з кульчиками, щоб мені не стати нормальним офіцером. Коли ми чорні мішки там треба нам вантажити, він бідний ригає, блідне, зеленіє. В мене переляк від скупчення людей. І це теж, напевно, надовго, і від того доведеться лікуватися. Жири в ліжку, дивися Netflix, не виходь з ліжка. Піздець як хуйово, але зараз я би хотів сказати піздець як ахуєнно. А я летів, 4 доби, а я так хотів, до твоєї звізди. Так, на скільки днів ти відпустці? На 10. Ти вже багато встиг? Та насправді так. От ми зразу поїхали великою класною компанією в Карпати. Просто по дурака валяти, повипивати і поробити нічого. Там поорали на гітарах, потанцювали під дебільну музику. Якраз то, що треба. Потім вивіз жінку в соняшникові поля на мотоциклі, попили кави там десь. Потім, що в нас ще було мудрого? Малих на ковзанку завів, покатався з ними. Завів їх на манікюр обидвох. Дітей? Так. Поїхали в Трускавець в готель з жінкою, з дітьми повалятися. Ну, в першу чергу ми з жінкою повалятися на білих простирадлах і з мансардного вікна на місяць подивитися. Так що встиг багато. За 3 дня потужно. Так, далі буде більше. Відкрий мене. Це перша репетиція. Так. Ну, я на війні маю маленьку колонку і електрогітару, я там, в принципі, стараюся грати, але з пацанами разом так. Тебе ще рахують в грудні концерт зіграли. Добре. Та радість світ. Тут у нас клін, все в порядку, волюм в нас, волюм. На кліні у нас інпут, волюм 0. Добре, і волюм 0. Так, я собі запланував трохи ліпший мотоцикл взяти, то на тому ще викатую. А так собі... Ти собі ще плануєш зараз мотоцикл купувати? Ну, в майбутньому, так. Тобто я попросив мені його пошукати. Це надихає, коли людина складає плани в час А війни. я не живу війною, я не купую собі обв'яси для автомата і так далі. Я ж не військовий, я ж лікар просто. Ну, ти військовий офіційно. Офіційно так, морально ні. Я тобі чесно скажу, що я от зараз приїхав додому, у мене таке враження, що я нікуди не їздив. Серйозно? Абсолютно. А як воно так швидко переключається? А я не знаю. У мене таке враження, що в мене якісь запобіжники в голові стоять. Знаєш? Я типу от попав в якусь іншу фігню, от треба навчитися добре справлятися там з роботою. Все. Я попросив Рижого, він заніс інструменти мої до пана майстра. І що? Все мені перетягнули, всі кути порівняли. То, що потягнуло за зиму, знаєш? Я вже забув верещати. Слухайте, зараз голосу буде пизда. Пальці палець потягнув, походу, не можу пальцем середнім був. Ай, починається. Що де пхав палець? Потягнув щойно, блін. Як щойно? То хочеш тягне сюди до руки. Старість, старий передулився, коти. А скажи, а ти щось якусь пісню написав за час більше року твоєї служби? А я там таку лірично накатав для військових медиків. Добре бачу, добре чую. Добре чую, добре бачу. Маркером твій час зазначу. Вона в мене в Ютубі висить. Добре чую, добре бачу. Маркером твій час зазначу. Добре бачу, добре чую. Видихай, я контролюю. Добре чую, добре бачу. Маркером твій час зазначу. Добре бачу, добре чую.
А ти одразу брав з собою гітару, як їхав перший раз? Я тільки на навчання поїхав, зразу з гітарою поїхав. Ніхто не казав, що ти її сюди взяв? Казали? Взагалі казали, що я охірявший тут з бородою, з кульчиками, що мені не стати нормальним офіцером. А хто казав? Полковник з навчальної частини каже, нічого з тебе не буде з тебе ніякого офіцера. А ти вже офіцер? Я вже командир роти. І я хвалюся весь час, якщо з хлопців хтось там в навчальній частині, я дуже прошу передати вітання моєму полковникові. Має буде третя електорат тоді. Яку я найбільше люблю, Олег? Ти любиш дві вищі освіти, Я люблю гараж. гараж, давай. Там. Давай гараж, єбаш. Просто одна останню нашу пісню. Дуже погано пам'ятаю. Я її не мав звідки слухати. Давай. Ото. Ти грав. Я пам'ятаю, але я не пам'ятаю, що я грав. Я все пам'ятаю, ритм і так далі, я не пам'ятаю, що я грав, розумієш? То зараз не варто на той час навіть А тратити. ти забув ритм, ну що ти забув? Ні, ця пісня не записана була. Я не мав її де послухати, щоб, знаєш, потім То відтворити собі її сам. придумали без тебе? Ні, ми її придумали і грали на концертах, але ми її не встигли записати. А наскільки, можна я ще вас питаю, наскільки ви відчуваєте проблеми зараз в тому, що Андрій давно не був на репетиції? Абсолютно глобальна проблема. Ну, а щось ми без нього забуваємо. Там були. Тобто в нас, ну, ми працюємо повноцінно, коли настроєм. А коли Андрія ну, нема, на то жаль, ви- а це. Коли Андрія нема, ви збираєтеся на репетиції? Збираємося рідко. Ми збираємося, поганяємо. Раз в місяць точно збираю. Раз на 2 тижні ми збираємося, стараємося і це все. Бля. Взагалі, воювати можливо тільки влітку. Отак, щоб реально. Все решта, там, зима, осінь, весна це каторга. Це або мінус 18, або плюс 3 і глина така, що тебе завалює з головою. Ну, то літо скоро закінчується, що буде? Тяжко буде. Зараз пораненого ти просто викладаєш, сухо, нормально, ти пораненого витягнув і спокійно його перев'язуєш. А так ти пораненого витягаєш, і тобі треба подбати, щоб в тебе в машині вже вебасто нормально працювало, щоб в нього не було переохолодження, знаєш, щоб встигнути його. А ти розумієш, що зиму тобі доведеться, напевно, на фронті зустрічати? Дай Боже, щоб тільки цю. Ні, ну реально, знаєш, як я сприймаю? І в мене практично всі хлопці сприймають. Ми вже там назавжди. Коли є можливість скочити в відрядження
до Львова хоча б на день, навіть там, ну скільки в мене там, більше 1000 кілометрів, деколи буває до хати їхати. За кермом пиляю, бо тому що неважливо наскільки, але додому. Так, головне, щоб тебе чекали. Якщо тебе не чекають, ніхто не буде їхати. І таких побратимів я теж маю, яких ніхто не чекає, які не мають куди їхати. І я тобі скажу, що мене дуже напрягло. Це коли я свою доньку старшу запитався, скільки, чи крім мене, ще в когось з однокласників, однокласниць тато є на війні. Ні в кого нема. Всіх тати водили в школу, там обіймали, цілували на прощання. Один я якийсь нерадивий чомусь потрапив на війну. Ти сам пішов? Повістку отримав і чемно пішов по ній. Ну, мене, скажімо так, я не злюся, в мене немає агресії на то. В мене просто таке, знаєш, як 2 квасні ябка з'їв. Така міні-образа. От таке, якого хера, знаєш? От, я би це такими великими червоними буквами собі на голові написав, якого хера. А ще скажи, от досвід травматолога, взагалі лікаря, зрозуміло, як тобі знадобився, якось тобі там досвід панк-рокера і радіоведучого допомагає? Досвід травматолога, я тобі чесно скажу, що він там, в принципі, ніхрена не знадобився, чесно. Там просто єдине, що там немає різниці, яка в тебе спеціалізація, насправді. Там є, чи боїшся ти розірваного в шмаття пацієнта, чи ні. Якщо ні, то, в принципі, ти дуже швидко всьому навчишся. Досвід ведучого і музиканта згодився, знаєш, в якій стороні? От я коли став якось так волею долі, став ротним, командиром медичної роти, то організаційні моменти комунікативні. Познайомитися з іншими начмедами, з іншими командирами медрот, зайти в співпрацю. Ти розумієш, що рота – це дитячий садок, там в тебе є десятки людей, кожен зі своєю долею, своїми болячками. Я з ним в машині не поїду, бо я на нього ображена. А він такий, а він сякий. Я такий сухпайок не буду, бо тому що там томати є. Оце є абсолютно цей дитячий садок, який навколо мене, який треба по черзі виводити, садити на сходинки, робити чай там, чи каву і сидіти і говорити. Є депресняки, їх треба з того. Васильович, я, напевно, буду щось шукати момент, щоб звідси свалювати з тої війни. Ти сидиш з ним, виговориш, на другий день він вже нікуди не збирається свалювати. Певно, що татівський досвід поміг. У мене 2 доньки, яких треба часто заспокоювати, щось пояснювати. А насправді доросла людина, в якої є свій біль, вона нічим особливо не відрізняється від дитини. Коли ти там, тобі в голову часто лізе щось ліричне чи таке панк-рокове? Ніякої лірики взагалі. Немає. У мене, чесно, мій плейлист – це молотилово, це... Метал-музика завжди мене витягала з найгірших моментів в моєму житті, з найпаршивіших. Тобто якісь обітуарії, Cannibal Corpse, там Killswitch Engage і так далі. Це є банди, які далі мені ментально продувають голову, я навіть не буду від того втікати. А скажу більше, в мене тепер пацани-водії, які, в принципі, люди, які ніколи до того відношення не мали, вони тепер теж знають всякі назви груп. Когось ти присадив на панк-рок, на метал, хто не раніше його не слухав? Абсолютно, так. У мене там є хлопці з Житомира, які займалися фермерським господарством ціле життя. Тепер вони мені знімають відюху, як він несеться в машині в відпустці і в нього рубає. Командир, дивися! На попередньому концерті, в грудні то був у нас концерт, так, Бодя? 17 грудня. В нас було перелом руки серед фанів, перелом ноги. Під час концерту? Ноги, руки, так, під час концерту. У нас слем страшний, у нас руба. Тобто це в нас норма. Каліцтво на концерті – це є нормально. Причому люди нам присилають фотки, там, знаєш, загіпсована рука, дивися. В нас дуже специфічна публіка. Тобто... А як ти випускаєш там, на фронті, свої емоції? У нас кожен день по 2 години бадмінтону. Щоб ти розуміла, ми купили правильне спорядження, хороші ракетки,
професійні воланчики, і в нас кожен день ми займаємося бадмінтоном. Це дуже допомагає випускати пару, просто неймовірно. Особливо культурний фронт взагалі тебе не дратує, і чи він дійсно має місце? Ну, тут я тобі скажу точно, що дратує, тому що немає ніякого культурного фронту. Культурний тил є. Економічний тил є, це безперечно. Фронт є один. Фронт тут він там. А це все є надійний тил. Але тил культурний потрібен. Само собою. Ми надто довго внаслідок радянської, а потім російської пропаганди програвали цей тил. Тобто це є наша оборона, це є наша одна з ліній. Знаєш, от як зараз в русських є свої лінії оборони, там з зубами дракона, з мінуваннями. От ми зараз маємо реально замінуватися для наступних поколінь так своїм культурним тилом, щоб всякі русські майбутні достоєвські штурмовики через то все не змогли пробитися. Якщо всі діячі культурного тилу мобілізують, це погано? Ну, скажімо так, в мене десь сприйняття таке, що з часом мобілізують всіх. А хто ж буде той культурний тил тримати? А ті, хто зараз на фронті. Треба обійняти. Слухай, музикантів на фронті, художників, поетів і так далі не бракує. Все, зрозуміло. Це буде здорова ротація. Так, то моя дружина Яринка, це Микита. Приємно. Що це є 10 днів, в принципі, що це, як ми до війни, в принципі, ми не розлучались, там, будучи 14-15 років разом, ми там довше, ніж на 1,5 доби не були порізно. Тому то для нас є дуже незвично, і за 10 днів ми стараємося встигнути все. Якщо я знаю наперед, що Андрій має приїхати, то я відмовляюсь від роботи, я стараюся запланувати так, щоб нас ніхто не чіпав, ми кудись виїжджаємо, набуваємося разом, щоб просто не відволікатись ні на що. Мене задовбало, наприклад, я от вже кілька ночей вдома, мене задовбало, що мені кожної ночі сниться війна. Тобто на війні мені війна не сниться. На війні мені, в принципі, майже нічого ніколи не сниться. Але не прокидається Ірина при цьому? А, тому що... Ні, якось без того. Прокидався колись. Ти приїхав перший раз. Ну, то ясно, по нас тоді літаком вальнули. Я після того безпосередньо майже приїхав. Авіаудар. За 4 дня відпустки тебе вже щось тригернуло в тилу, в цивільному житті, і особливо у Львові, де таке життя прям дуже яскраве, яке і до війни, в принципі, таке було? Розслабленість людська. Я собі такого давно не дозволяю. Знаєш, не дивитися по дахах, там, не дивитися, не розглядатися. І мене от висадило та, що всі ходять розслаблені. Дивно. Але це нормально? Чи це абсолютно нормально, так. Ну, тобто, я відверто скажу, що в мене завдяки моїй жінці, яка зі мною кожен день там спілкується, вислуховує мої, то в мене майже немає цієї якоїсь межі великої переходу між поверненням з війни от зараз в мирний світ. Ну, так, складніше потім буде повернення з мирного світу назад на війну. Це воно завжди складніше працює. Як правильно, на твою думку, відпочивати, щоб не дратувати, інтригерити інших, хто зараз переживає чи травму, чи просто постійно переживає за своїх рідних? Не можу комусь вказувати, як кому відпочивати. Для мене це екологічно буде, якщо я не буду бачити, як хтось відпочиває, принаймні наразі. Але, напевно, і це колись мене, бо не можуть від мене все життя приховувати чиїсь відпочинки хтось. То станом на сьогодні мені некомфортно бачити чийсь супер активний, веселий, закоханий відпочинок разом. Тобто, умовно кажучи, не вихвалятись цим Не відпочинком? вихвалятися. Мене не турбує, чи є затишне сидіння за кавою, чи за вином, чи за чимось подібним. Ні. Мене турбує, коли хтось суперактивно поводиться і привертає свою увагу перехожих. Ну, зокрема, мою. Це мене так, моє око це починає бачити, і туди починаються якісь вже егоїстичні думки, що мені хочеться говорити про те, що є зміст вже їх міняти і вже їх відпускати, бо в такому режимі ще довго морально не протримаєшся. Я чесно говорю про те, що мене це болить, для мене ця тема є болюча. Мене війна трошки більше зачепила. І, власне, я зараз десь там ходжу в якісь групи дружин військовослужбовців, і ми відчуваємо себе в запасі, знаєш, отут є цивільний світ, отут є світ людей, які є на війні,
а хто ми? Я фізично в цивільності, але морально, думками я повністю є в війні. І оце от таке хитання поміж, бачити, як всі гарно продовжують жити, це ж і класно, бо так і має бути. Але постійно бути в переживаннях, самі торби таскати до хати, там, знаєш, Шафи пересунути. Шафу я сьогодні попросила Андрія пересунути. Якісь такі банальні бувалі речі, машину загнати в гараж хоч один вечір за цілий там рік. Ну, якісь речі, які сама, які не відчуваються, напевно, людям, які мають це щодня. Моя думка, що дуже би правильно було військових лікарів, які вже навоювалися отак-от, напрацювалися в евакуації, нагорілися в бронемашинах і все решта, їх потрошки віддавати на ВЛК, а наступну когорту вже медпрацівників відправляти вперед. Тому що не можна бути, що от я такий хірург, і я набагато важливіший для цивільних, аніж для військових. Не буває так. Ви як директор пабу, пивбару, наскільки ви відчуваєте, що суспільство засуджує, що під час війни у вас люди п'ють пиво? По-перше, люди мають розслабитись, коли така суцільна напруга навколо, і хоч якийсь розслабон має бути, це однозначно. А по-друге, якщо ми умовно не можемо воювати, от я по стану здоров'я, наприклад, то я просто буду приносити користь в такому плані. Я буду приймати людей, я буду платити податки, з тих податків, відповідно, буде фінансуватися і соціальна структура, і армія в тому числі. І, в-третіх, якщо в мене є лишні гроші, я все одно їх віддаю, там, на якісь донати, хоч мінімально, але віддаю. Йдемо і розробилися. Ми погнали на зараз саундчек, якщо маєш можливість на 19-ту підсказувати. Там ти щодня стикаєшся зі смертю? Ну, не щодня, але часто. Наскільки для твоєї психіки це було, ти не був готовий до такого? Чи ти швидко переключився? Взагалі робота як робота. Тобто ти легко... Так, ми і піднімаємо, допустимо, тіла, які пролежали декілька місяців, там, українських військовослужбовців для ідентифікації. Є там, звичайно, такі, я зустрічав там людей, навіть здоровенних мужиків з набитими ведмедями і тиграми, які при візуалізації кожного загиблого ригають там. Да? І далі. Але працюють. А що А в нього виходу нема. Так? У мене один з моїх водіїв, це коли ми чорні мішки там треба нам вантажити. Він бідний ригає, блідне, зеленіє, синіє. Оце ми йдемо повз столики. Тобі в кайф, от твій рідний Львів виглядає зараз ось так. Та мені не те, що в кайф, в мене таке враження, що я приїхав, знаєш, і такою приємною ковдрою накрився. Я вдома. Тут все в порядку. Працюють, люди гуляють. Тут на мене подивись, я сильно виглядаю як військова людина. А фестивалі мають бути, на твою думку, великі? Там, не знаю, бо щоринок постійно якісь концерти були. Так. Мають бути. Ну, чесно тобі скажу, в мене переляк від скупчення людей. І це теж, напевно, надовго, і від того доведеться лікуватися. Да, а от я це не тільки від тебе вже чула. Чому тебе лякають скупчення людей? А я думаю, як їх рятувати під час ракетного удару, якщо зараз сюди вдарити ракету. Тобто ти боїшся, що на підсвідомості, що сюди можеш прилетіти і що буде? Абсолютно. І вже треба надавати допомогу, а всіх не врятуєш. Це найстрашніша фігня для лікаря, з якою теж доводиться боротися. Розуміння, що всім не допоможеш. Тобі треба сортувати. От дивись. Весілля йде. Якщо ти скажеш, що зараз погано одружуватися, то вони щасливі. Чому весілля гучні окей, бо ведучим на весіллі, теж коли з ним працював, мають заробляти чи не тільки через це? А я тобі скажу, що я ведучим весіль досі працюю, якісь там, знаєш, на наступне літо вже замовлення з'являються, розпише. Та слухай, я розумію, мені ще стільки військових одружувати. Та нормально абсолютно. От якби моїй доньці там було зараз 20 років, знаєш, буйність, яскравість, квіт. Бажання двіжу і танців з піднятими руками, що я своїй доньці скажу, ні, ти знаєш, цього року, доню, якщо ти хочеш одружуватися, твоє весілля буде сумним, в сірій хустці і з підтиснутими від розпуки губами, бо в країні війна. Ну не буде так. Ні, або весілля там на скромненьке, без пишних витрачань. Так, без 1000 сторіз в інстаграмах, без оцієї всієї трешари. А так то я ж... Слухай, скільки знайомих в мене музикантів, скільки там ведучих, я ж розумію, що всі працюють, що воно є. Просто воно не афішується. Олежику.
Що там, як пальчик? Радий бачити. Привіт, братику, навзаєм. Бач, раз на півроку бачимося і рівно тут. У тебе нема відчуття, коли ти приїжджаєш до Львова, що люди тут забули, що таке війна. Блін, не можна так казати. Знаєш, є люди, які забули, само собою. Є люди, які просто і не відчували, що є така от штука, там, як війна. А прикинь, якби я зараз, от починається концерт, і я виходжу на сцену з папочкою у формі. Глядь, який прикол. За твою інформацію, тут багато буде військових, твоїх знайомих? Так, багато має бути. Я навіть знаю, що друзі лікарі, які в госпіталі працюють, будуть. Може, є де таких людей, які страшно бояться цієї повістки, сидять в хаті, не виходять, ну десь їх воєнкомат, напевно, таки спіймає. Що їм покласти з собою, там, не в аптечку, а в кишеню, щоб легше перенести, що їх чекає? Я тобі скажу, тим людям, які страшно так бояться, панічні атаки, їм треба йти на стрільби, їм треба йти на полігони ці приватні, вчитися стріляти, їм треба займатися тактичною медициною, фізичною підготовкою. І тоді, як виявляється, панічна атака кудись зникає, тому що ти менше починаєш домальовувати собі фантазії, як воно буде. Що тебе рятує від емоційного вигорання, і чи ти відчуваєш, що зараз військові емоційно, тобто те, що нам показують зараз, намагаються проблеми посилити, щоб була демобілізація, що емоційне вигорання масове? Воно є. В першу чергу це є відрив від сім'ї. Я маю щастя, що я можу, тобто я того не приховую, я не є там супергерой, який, знаєш, на правій нозі савушку розламує об коліно, на лівій нозі 8 русських вбиває. Я звичайний лікар на війні, і мені хочеться жалітися деколи жінці, щоб мене це все просто вже тако. І та жінка зі мною, як-не-як, як людина, яка має стаж психологічної роботи, це все пропрацьовує. Ой, ще повезло. Так, насправді так. Я не без того, тобто у нас не якийсь там ідеальний шлюб, ми там вчора сралися нормально. Так. Вчора? Так. Це відпустка чи Так. Ну, то якась, бо там, знаєш, як приїхав чоловік, там кинув шкарпетку, там кинув ще щось. Основне, це твоя порада, щоб не було вигорання, щодня виговорюватись комусь. Так. У мене побратими ще дуже хороші. Я, як командир, дав їм можливість мені виговорюватися. Тобто ми обговорюємо банально там поступлення коштів на наші донатні картки, бо є таке, я весь час якісь гроші збираю, не там в Фейсбуці пишу, мені там друзі пишуть, треба гроші? Кажу, треба, чесно, треба. І я їх на ремонти автомобілів використовую. Ми обговорюємо їхні там проблеми, хвороби батьків, непорозуміння в сім'ї, бо воно теж таке є. Я розумію, що вони мені готові відкриватися, бо тому що це є наше внутрішнє, і вони знають, що воно далі нікуди не піде, що я їх там, скажімо, не здам перед кимось іншим через їхні якісь емоційні моменти. Та вигорання є, і чим воно грозить, та тим, що якщо вони не в ту сторону погорять і запобіжники їхні перегорять, то ми після війни отримуємо кучу нелегальної зброї, якої буде по підвалах і по стрихах. А як воно все почне застосовуватися, то знаєш, хтось собі в голову, а хтось комусь в голову. Там. Не сподобалося, як в магазині відповіли. А він от весь прогорівший, бо з ним не попрацювали психологи. Я, напевно, в кожному інтерв'ю товк і буду товкти. Нам необхідна просто неймовірна мережа, неймовірні фінансові вливання на психологічну реабілітацію. Якщо з фізіологічною реабілітацією вже програми якісь працюють, протезування і так далі, психологічну реабілітацію має пройти кожен. Не той, кому погано, а тупо кожен, хто приходить з війни, він має пройти якийсь курс вирівнювання і соціалізації в суспільстві. Універсальні поради, які ти дав кожному військовому, який нарешті дочекався відпустки, щоб її не просрати, грубо кажучи, щоб ефективно відпочити, і ти побачив, що ця людина приїхала абсолютно в нових силах до тебе назад підрозділ. Порада проста. Роби те, що тобі постійно бракувало, про що ти мріяв. От якщо ти хочеш спати, спи всю відпустку. От тупо жири в ліжку, дивися Netflix, не виходь з ліжка, от просто сиди в ліжку, якщо тобі того треба було. Якщо ти хотів відкататися на велику, катайся на велику. Якщо ти хотів
займатися сексом з нереальною кількістю жінок і маєш на це опції, можливості, все решта із гідних жінок, то, будь ласка, використовуй свої мачовські впливи, роби так, як тобі добре. Відновися. І це саме і стосується, там, наприклад, людей, які з незначними, там, з легкими пораненнями перебувають в відпустці за станом здоров'я. Є можливість за цей час, там, не знаю, хотів завжди зремонтувати дах в своїй хаті. За час війни заробив грошей. Зремонтуй той дах. Ти потім будеш в армії сидіти і думати, Боже, як добре, що я той дах зремонтував, бо я так би і за нього не взявся. Я думаю, де моя дружина? Вона зразу до сих. Ну, такі концерти чому доречні зараз? Доречні, тому що треба підтримувати хлопців, і допомога йде на ЗСУ, я думаю. І просто і морально відпочивати людям тут треба, ну, в міру. Взагалі частина людяності – це культурна складова взагалі в суспільстві. Якщо культурна складова буде помирати, то ну, все інше теж буде деградувати. Не пишіть нам завтра гнівних коментарів у Фейсбуку. В нас мат – це не є слово для того, щоб ним говорити. У нас мат – це є річ, яка використовується для погашення негативної емоції або для підкреслення позитивної емоції. Ну, послухайте, як можна сказати, наприклад, піздець як хуйово. Але зараз я би хотів сказати піздець як ахуєнно. Дякую вам, що ви прийшли. На вашу думку, чи мають право чоловіки, які не служать, ходити на концерти і пити пиво? Звичайно так, тому що наші друзі саме для того нас захищають, бо зараз вони там, потім ми будемо міняються місцями. Тобто ви розумієте, що можливо ваша черга наступна, і поки можна жити, треба жити? Це одне з по черзі, спочатку там, потім тут, або навпаки. Що дійсно недоречно робити під час війни, щоб не нервувати людей? Та може... Це від людей залежить, бо дехто нервується просто так. І дивитися, що хтось нервується, це їхні проблеми насправді. Навіть сама теза, що щось недоречне під час війни, це неправильно, тому що недоречно не допомагати. Відпочивати – це нормально. Це перший ваш концерт за час війни? По суті, вже не перший, тому що мене десь обміняли в жовтні. Ви з полону вийшли? Так, мене обміняли тепер офіцера. Ви військовий Збройних Сил України? Так, так. Ці речі, з якими я воював, напевно, щоб такі концерти мали право бути. Тобто, коли ти воюєш, коли ти в якомусь крайньому гамні, на позиції, ти все ж на собі думаєш, ну нахіра це все. І коли ти бачиш все життя, яке відбувається тут, то, ну, ти розумієш, що ти воював, насправді. Ну, це дуже важливо. Війна війною, справді, не може тривати ще років 10, але люди мають жити, І люди, які вернулися звідти, з фронту, не мають розуміти, для чого вони це робили, До речі, серед нас тут, я не буду звертати окрему увагу, серед нас тут насправді досить дофіга військових. Хтось там вже списаний, хтось хворий, поранений. Я не до того, друзі, я до того, що це нормально мати під час війни концерти. Ви маєте право на відпочинок. Всі мають право на відпочинок. А ми, в свою чергу, розуміємо, що ми там правильно воюємо, оскільки тут люди можуть відпочивати. Дякую, братики і сестрички, їдемо далі. Це є моя Колганівка, це є Мар'яна П'єцух. Це військовий. Так. Ти ж військовий вже демобілізований. Від сьогоднішнього дня я вже не військовий. Тебе демобілізували через поранення. Так. Можу сказати те, що війна у нас надовго. І якщо ми не будемо мати можливості розслаблятися, ми просто будемо неефективно працювати. Війна в нас надовго.
Одні люди працюють, потім розслабляються. Замість них працюють інші люди, потім розслабляються. Якщо ми не зробимо справедливої системи ротацій, якщо ми не навчимося мобілізуватися і розслаблятися, тоді ми знову програємо. Через 100 років наші правнуки будуть вигрібати те саме гівно, яке вигрібаємо ми зараз.